Методом народної будови у Коломиї продовжують ремонтувати приміщення старої військової частини, де розмістять штаб і казарми 10-ї гірсько-штурмової бригади Збройних сил України. До проведення робіт долучилися всі райони області. Нагадаємо, це новостворене військове формування очолив Герой України підполковник Василь Зубанич, який відзначився у боях за Дебальцеве. Деталі у сюжеті кореспондентів Галичини. Практично до завершення підходять роботи із відновлення будівлі, де мають розмістити командування 10-ї гірсько-штурмової бригади Збройних сил України. Наразі тут замінили вікна, систему опалення, оновили фасад та закінчують внутрішні роботи. Адже більше 10 років після того, як у Коломиї було розформовано військову частину, її територія стояла пусткою. Виконані роботи під час робочої наради з виїздом на місце обговорили представники обласного та районного керівництва. Зроблено дуже багато, якщо врахувати, що роботи розпочаті тільки були у квітні місяці, а зараз вже 90 і більше відсотків готовності. Приміщення казарми закріплюється одною і другою за військовою частиною, тобто робить кетч. Приміщення їдальні кетч і приміщення штабу, в якому ми знаходимося, роблять райдержадміністрації, очолює обласна державна адміністрація спільно з міською радою міста Коломиї. Роботи по впорядкуванню території розпочали ще минулого року, каже міський голова Коломиї Ігор Слюзар. Зокрема, замінили комунікації поряд з частиною та безпосередньо у ній, зробили нормальне освітлення. Сама будівля штабу 1917 року побудови, тому роботи потребують часу. Кошти на закупівлю матеріалів для ремонту першого поверху виділив міський бюджет Коломиї. Тут також працюють комунальні підприємства та техніка, але багато робіт проводять коштом меценатів та благодійників. 2 мільйони гривень з бюджету ми дали коштів сюди, і ми закупівлю робили тільки матеріалів, а волонтери і меценати робили роботу. І їхня робота коштує 1 мільйон гривень. 2,5 мільйони громада Коломиї вклала в цей об'єкт. Приміщення та усе інше розраховані на одночасне перебування кількох тисяч військовослужбовців. Частина з них вже знаходиться тут та проводить навчання у пункті постійної дислокації. Виконуємо роботи паралельно з проведенням навчальних занять з військовослужбовцями, проводяться заняття з бойової підготовки. Відповідно, також проводяться роботи по удосконаленню навчально-матеріальної бази в пункті постійної дислокації. Тобто виготовляються об'єкти спортивної бази, щоб особовий склад міг відповідно займатися фізичною підготовкою. Завершити роботи у приміщенні штабу планують до кінця літа, кажуть в облдержадміністрації. Тоді його офіційно передадуть військовим.